Доброго дня усім! Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Затяжний прохолодний сезон не дає нам можливості у повній мірі розкрити усі свої здібності гарно виглядати. Та це не біда, бо до нашої студії ми запросили Катерину Арепіву, стилістку і стилотерапевтку. Тобто Катя має іще і таку посаду для себе, я би так назвала, так? Таке заняття – стилотерапія. Що ж це таке насправді? Дуже цікаво, Катя. Здравствуйте, приветствую вас, Юля. Спасибо большое, что пригласили меня сегодня. Что же такое стилотерапия? Это соединение стилистики и психологии. То есть своеобразная терапия для себя. Сейчас очень модно заниматься чем-то, вот совершенствованием себя, да. И я предлагаю это делать через красоту. Через то прекрасное, что есть в этом мире, в частности, одежда, аксессуары, прическа. Это очень помогает поднять самооценку, чувствовать себя уверенным в любой ситуации, управлять впечатлением. Ну и вообще это просто такое очень хорошее вложение в себя, да, то, которое хорошая инвестиция, которая окупится обязательно дивидендами. То есть так ходим в магазины, купуем себе одежду, а, возможно, достаем из гардероба то, что уже давно залежалося и треба что-то с ним сделать, и начинаем лучше себя почувствовать. Бо насправді, так як ми поєднаємо речі, мабуть, від того буде залежати ще наш зовнішній вигляд і те, як ми будемо впливати на усіх оточуючих, так, на суспільство взагалі, в цілому, на своїх рідних і близьких, бо це теж ті люди, які поруч з нами. Ось, так от, з приводу того, як ми можемо себе показати і насправді, як же взагалі ставитись до стилю моди. Мода насправді диктує те, що десь там ось висока мода, дизайнери, там те, що вони придумали. Ось вони нам диктують, як вдягатися, чи вони нам диктують, що нам вдягати. От насправді, що відбувається зараз в моді? Это очень интересный и важный вопрос, потому что мода на сегодняшний день, она не диктует нам, что одевать. Дело в том, что ну, все уже придумано. То есть все вещи уже, все, что только можно, уже в моде есть. Но она говорит нам, подсказывает, как одевать, как одеть по-новому то, что уже есть в гардеробе. То есть носить вещи другим способом. И, на мой взгляд, это очень классно, потому что здесь мы можем использовать свой креатив. Да? Нам не обязательно покупать какие-то новые вещи. Нужно взять что-то из гардероба и новым способом это придумать, как одеть. И таким образом у нас появляется гораздо большее количество костюмов, вариантов. И более того, мы можем влиять на свое настроение. Ну, потому что мы встаем утром и все равно думаем, что же надеть. Иногда у нас не очень хорошее настроение. И если вещи, которые есть, они, мы надеваем и чувствуем себя лучше, то мы не только влияем как бы, на свое настроение, то, и, конечно же, на других людей, с которыми мы общаемся, потому что если нам хорошо, то другому человеку рядом с нами, конечно же, хорошо. Але ж, Кать, ну, часто дуже, коли ми купуємо якусь обновку, вона у нас з'являється, то ми її з радістю можемо носити, вдягнути, подивитися, як вона виглядає, а от коли стара річ і вже нам приїлася, там і інша справа. Ми не хочемо діставати її з гардероба, ми не хочемо дивитися, з якими речами вона може комбінуватися. Тобто тут така психологічна залежність виходить від того, що вже десь там колись носили і всі бачили. От, мабуть, найголовніше, особливо серед жінок, я не буду, цю сукню бачили вже два рази, все. Я її не вдягну. Да, это правда. И поэтому платье – это ну, такая очень спорная вещь, на самом деле, покупать или не покупать, потому что действительно платье, особенно вот такое нарядное для какого-то случая, это то, что мы можем надеть пару раз. Поэтому инвестиция – это не очень хорошая. И в этом смысле я рекомендую и всегда говорю об этом, что у вас должен быть правильный, грамотный базовый гардероб. Это те вещи, которые вот как раз они не будут морально устаревать и не будут вам надоедать, потому что они идеально на вас сидят, потому что они базовые, у них очень простой крой. И вот тут уже все зависит от вас, как вы скомбинируете эти вещи. Я хочу просто к примеру показать то, о чем я говорю, что, например, базовый джемпер, да? Вот ну, такого кольору може бути спокійних тонів, так? Да, причому це якраз тенденція. Спокійні тона, такі здержані, серий, коричневий, всі відтінки бежевого. Це те, що зараз в моді. І не просто так. І буде в моді ще довго, тому що
это очень такие цвета, располагающие к общению. Да, они не дистанцируют, они дают нам ощущение такой комфортности, какого-то тепла. И в ощущение людям, которые с нами общаются, тоже такие. Поэтому базовые вещи, пожалуйста, вот серый, бежевый. Так вот, этот базовый джемпер все знают, как носить. Да? То есть так, просто под рубашку. Но современная мода нам диктует одеть его вот так и сделать из него шарф. Угу. Да? Ну, здесь, в частности, на жакет я это одела. Это можно на рубашку, это можно на пальто сделать. Не рекомендую на пуховик. На пальто? Да. Светер? Да. Да, джемпер? Да, да, вместо шарфа. Это, угу. это то, что сейчас диктуют нам дизайнеры. Да? Или он даже вот таким образом, ну, этот может быть маловат, там, он вот так вот может быть надет. Угу. Так. Це ось так буде виглядати. Угу. Да, да. І треба, мабуть, розуміти, що перш ніж ви хочете так носити таку річ, треба перед дзеркалом, мабуть, потренуватися. Тобто зав'язати там декілька разів, подивитися, як це буде виглядати, аби іще і ваш тон обраний теж комбінував з основною річчю, з якою ви можете носити такий джемпер чи светер, так? Звісно. Наприклад, чорний. Чорний. Якщо у вас буде пальто чорного кольору, то, звичайно ж, підійде такий. Так? Якщо це буде червоний, мабуть, там запитання вже, мабуть, не дуже. Там чи... будуть питання, тому що може оттінок не совпадати. Ну, ви знаєте, є у нас таке цвітове зріння, воно є у всіх. Просто у кого-то натренувано, у кого-то не натренувано. І я рекомендую просто от смотреть на себе, да, при дневному світі. Как угу. эти цвета будут сочетаться, потому что это заблуждение, что цвета не сочетаются друг с другом. Все цвета сочетаются друг с другом. То есть палитра наша очень широкая. Мы просто боимся иногда сочетать, потому что нам кажется, что вот, может быть, это вот какое-то неправильное сочетание. Оно правильное. Посмотрите на преддневном свете на себя. С черным будет сочетаться все, потому что это ахромат, да, как бы с белым. Но если у вас оттенки какие-то вот один к одному, ну, например, красный, он сочетается и с розовым. Так, есть такие просто, комбинации, да, просто нам иногда какая-то комбинация цвета непривычна. Поэтому нам кажется, что она будет не совсем грамотной. Но так, сочетайте. Кать, але що потрібно? Треба мати художній смак, треба розумітися, можливо, на витонченому мистецтві, аби вміти ще і гарно вдягатися. Виходить так. Чи ні? Чи не обов'язково? Это связано, но это не обязательно. Хороший вкус тренируется каждый день. То есть с ним рождаются, конечно, но тренируется. И если вы заинтересованы в том, как вы выглядите, да, если вы заинтересованы в том, чтобы хорошо себя чувствовать, чтобы управлять впечатлением, то вы смотрите на себя в зеркало и пробуете одно, второе, третье. И в итоге вы все равно найдете обязательно свой вариант. Кать, ну еще есть варианты, так, тут я бачу еще, что это еще, крім светру, крім джемперу. Что еще? Ну, мої любимі платки, да, которые це взагалі вот, класна справа. Да. Угу. Так от просто опять, как носить? То есть, що носить? Платок шелковий є в любому гардеробі, я уверена. Но как его носить? То есть, сейчас его можно носить обычно на шею, можно завязать на сумку, можно завязать волосы, но этим нет, он большой, да? То есть, просто хвост делается и завязывается маленьким платочком. Можно даже в качестве такого браслета на руку. Можно продеть вместо пояса, и это будет у вас пояс. То есть вот эти способы, их неограниченное количество. И поэтому то, что есть у вас в гардеробе, просто не бойтесь. Ось, я якраз хотіла і сказати, що ми дуже часто не носимо чи забуваємо про ті речі, які десь у нас там вже завалялися. Ми про них забуваємо лише з тієї причини, що скажуть, що щось не так, на вас не так подивляться, подумають, що ви використали дуже сміливо вашу хустинку, наприклад, так? Чи светра пов'язали. А як це так, наприклад, на пальто зверху пов'язати? Ну це ж взагалі... Так, тобто да. ми користуємося не своїм власним розсудом, не своєю думкою, а тим, що десь там хтось може про нас сказати. Ми дуже дійсно озабочені тим, хто що про нас скаже. Но для цього є вот стилетерапія. Да, потому что стилетерапевт, он говорит, вот легализует как бы, да, ваше право на креативность. Он говорит: "Да,
Так можно, пробуй. Потому что ну, как мы в мире все разные. И если бы мы все носили одно и то же, да, следуя каким-то тенденциям, ну, было бы просто скучно. Звичайно, да? Кать. Так мы смотрим, то есть сейчас тенденции вообще-то легализуют люди, вот обычные, да, стрит-стайлеры они называются, которые приходят на неделю моды, и это какое-то безумно креативне сочетання вещей. До речі, зараз модно поєднувати різні стилі, і дуже часто ми бачимо, що ось дизайнери пропонують нам саме так і зробити. Ну от, наприклад, тут що ми можемо бачити, і про що можуть говорити ті речі, які ви нам пропонуєте подивитись. Здесь как раз про нейтральную цветовую гамму, которую я говорила, которая в моде, которая очень хороша для базового гардероба. Здесь про клетку, которая тоже очень долго будет вам служить. Это клетка в жакете, например, в пальто, может. Здесь про тренч базовый, который можно надеть вообще на голое тело, и тогда он будет служить вам платьем. Угу. Если вы его одеваете сверху вот на костюм какой-то, вот как здесь, а здесь пальто, да, базовое пальто. И сочетание цветов. Все базовое, все то, что будет очень долго вам служить. Дуже стримані, я дивлю, що вони стримані, оці всі кольорові композиції, які є, так? Ми бачимо, що там і низ, і верх, і те, що під одягом. Тобто, в принципі, можна помітити таку досить стриману комбінацію. Чому саме вона зараз вийшла на перший щабель? Чому не яскравість? Красочность, она остается, она никуда не девается и никуда не денется, потому что у нас каждый день разное настроение. Когда-то нам хочется одеться что-то более спокойное, да, сдержанное, а когда-то нам хочется сочетание цвета. Но для базы очень хорошо иметь вот такой вот сдержанный нейтральный гардероб. З моди не вийде довго. Він не вийде довго. І більше того, ви к нему завжди добавив вот плащ на голе тіло, добавив яркий цвіт, як от здесь, да? Ви завжди зробите якийсь акцент. Так, дуже цікаві варіанти. І сірого багато. Коричневий, сірий, такі пастельні кольори, світлий беж. Дуже багато таких кольорів, які трошки вони приглушені, так? Але вони дуже гарно виглядають, дуже, дуже стильно. Вони дуже стильно виглядять завжди і завжди дуже ізискано. Тому що якраз яркість – це, ну, потрібно розуміти, що яркість – це те, чого люди бояться. І бояться носити, і іноді бояться навіть з вами заговорити, якщо ви ярко одягнені. А от приглушена тона, у них, так, є така психологія, як би, більш... располагающе. Поэтому вот это про управление впечатлением. А тоді ж ми не хочемо бути сірими мишками, наприклад, так? І вдягатися увесь час у такі сірі речі. Так? Конечно. Тому, може, якось нам потрібно розбавити. Десь вдягнути сіре і десь додати червоного, наприклад. Конечно. І ми можемо якраз додати к этому сірому какой-то красный акцент. Да, он может быть, например, просто сумка, он может быть просто цветом помады. А, и тобто кольором макияжа мы теж можемо підкреслити свій образ, так? Однозначно. Я всегда говорю, что белая рубашка и черные брюки никогда не выйдут из моды. Но если вы так оденетесь, ну, это может быть скучно, да? Но если у вас будут красные губы, одновременно с этим, вас обязательно заметят, да? То есть, как бы, или какой-то там цвет, вот, яркие аксессуары. Поэтому не нужно этого бояться, не нужно бояться, да, быть серым или нейтральным, если вы знаете, как с помощью вот, каких-то деталей свой образ создать и не боитесь это делать. Кать, ну, насправді, є люди модні, а є не дуже. Що відрізняє модну людину від усіх решта? Ну, на мой взгляд, креативность, интерес к себе, да, к своему развитию. То есть мода – это такая интересная история, она нас заставляет двигаться вперед, она заставляет нас интересоваться чем-то новым. Но люди же, вы знаете, да, по природе все консерваторы, мы не любим менять.
Мы не любим ничего менять, особенно если это хорошо. Так вот, мода, она никогда не идет в разрезе, в отрыве от того, какие изменения происходят в обществе. Никогда. Она всегда отражает то, что происходит внутри. От то ми есть... пам'ятаємо стиль мілітарі, коли почав розвиватись, то насправді це ж про щось говорило, так що в суспільстві там війна, тобто ну це все відголос того, що відбувається. Звісно, стиль мілітарі він періодично повертається. Тобто, тому що це акцент, да, тобто ми розуміємо, що це в світі є. Угу. Да? І, звісно, модники це просто використовують в своїй цілі. Але ж Кать, ну, не хочеться насправді використовувати те, до чого не хочеться повертатися у звичайному житті, хочеться яскравих кольорів, хоча б в одязі, наприклад, так, хочеться, можливо, і сірого, і стриманого, але щоб це було дуже стильно. І ось наостанок хочеться запитати вас, от ми йдемо кудись, наприклад, так, у нас важлива зустріч, ми хочемо вразити когось, ми хочемо і отримати непогані відгуки про себе, так, і хочемо себе ще почувати впевнено. Так от, що зробити для того, щоб ми усе це мали тоді вже після тої зустрічі, і щоб ми себе, звичайно ж, почували впевнено. Ну, перше – це настроїтися, да? Вот, причому, как бы, іменно настроїтися, дати вот це время себе. Не в попыхах собирати, як ми обычно це делаємо, коли у нас нет времени, да, і скорее біжати. І перше, що випало із шкафу, ми хватаємо. Ні. Нужно дати себе время настроїтися, посмотреть, а в чому вот я себе хорошо буду чувствовать, да? А що вот із этого даст мені, із моєго гардероба, даст мені состояние, ощущение уверенности, да, как бы, такой вот в себе, достаточно высокой самооценки. Попробовать несколько вариантов каких-то разных и выбрать самое лучшее. Ну и я очень верю вот вообще в самонастройки, да, и в, ну вот про то, как мы себя ощущаем. То есть если вы знаете про себя, что вы классно одеты, круто одеты, то это чувствуют и окружающие. Вы просто не должны сомневаться. Ось, Катя, ну, мені здається, що на цій фразі можна було б завершувати, так? Але ж ми ще не побачили останню річ з того гардеробу, який ви принесли. Я думаю, що треба теж про неї. Ну, це от, да, то, про що я говорила, і про сумління, це називається таке бра, да, от, як би така укорочена майка, які будуть в моді. Її можна надіти під піджак, її можна надіти на обтягивающую какую-то кофточку, причем вот черная под черное, под контрастное. Ну, то есть очень классная вариантов. Речь. Да, очень. Вот это про то, как куда-то идти, например, вечером. Так. Но нужно быть уверенной в себе. Это найголовніше. Катя, дуже дякую за те, що ви прийшли сьогодні. Стільки розповіли всього важливого. І от найголовніше це те, як ми себе будемо почувати. Неважливо, що ми вдягнемо навіть. Важливо, да, звичайно, але ну це, мабуть, найперше почуття. Да, да. То, що ми одягнемо, це второстепенне, я согласна. Тому я так сподіваюся, що всі так і прислухаються до ваших порад, до того свого внутрішнього стану. Що ми хочемо, як ми хочемо, і те, як ми себе будемо почувати, це все дуже пов'язано між собою. Тому вдягайтеся і за душею, за покликанням, і все буде добре. Ну, а ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.